Параграф 21. за літописним рядком або як історики досліджують княжу добу, звідки відомо про найдавніші факти з історії княжих часів і що дізнаємося з літопису про перших князів Київської Русі. Щоб створити картину, з приводу якої ви обмінювалися враженнями, художник мав знати багато історичних фактів. Фактом від латинського зроблене називають справжню, а не вигадану подію, те, що відбувалося насправді. Факт це реальність, дійсність. Історичними фактами є, зокрема, події, кожна з яких унікальна, бо трапляється в певний час у якомусь місці і в ній бере участь певне коло осіб. Наприклад. Фактом подією є зустріч княгині Ольги з Візантійським імператором 957 року або коронація Данила Романовича 1253 року. Ви вже знаєте, що завдання істориків з'ясувати на підставі свідчень історичних джерел речових, писемних усних якомога більше фактів минулого або вповні відновити картину життя. Що давніші часи досліджують історики, то складнішим, проте й набагато цікавішим, виявляється завдання. Недарма найдавніші сторінки історії мають часто не одну, а кілька версій подій. Для дослідження історії княжих часів особливе значення мають, як ви вже знаєте, літописи. Першим літописом, що дійшов до нас, є повість минулих літ. Літопис починається словами повість минулих літ Нестора, чорнористя Феодосієвого монастиря Печерського. Звідки пішла руська земля і хто в ній почав спершу княжити? і Як руська земля постала? Створено його було на початку ХХ століття, а розповідає він про події від 860 до 1011 року. Тож зрозуміло, що його автор використовував в праці своїх попередників. До найвідоміших літописів Росії належить і Галицько-Волинський літопис. У ньому йдеться про події на Галицьких та Волинських землях від 1205 року до кінця тринадцятого століття. Ви, напевно, здивуєтеся, але свідчення літописів потребують ретельної перевірки. Річ у тім, що тексти літописів дійшли до сьогодення в копіях, списках, зроблених за пізніших часів і далеко від Києва. Промовистим, наприклад, є. Такий факт: історичні діячі зображені на мініатюрах, малюнках літописних списків, одягнені відповідно до моди тих часів, коли їх зроблено, а не так, як одягалися в період, про який іде мова в тексті. Трапляються й інші неточності. Приміром, серед перших володарів держави із центром у Києві літописець називає скандинавських воїнів, братів Аскольда і Діра, що правили одночасно. Натомість сучасні історики вважають, що правили вони нарізно і були нащадками династії Кия, засновника міста. Аскольд утратив владу внаслідок заколоту 882 року. Тоді в Києві утвердився князь Олег. Він прибув з півночі з Новгорода і з собою привіз малолітнього Ігоря з князівського роду Рюриковичів. Від його імені Олег правив 30 років. Після Олегової смерті в 912 році повновладним київським князем став Ігор. Відтоді в Києві правив князівський рід Рюриковичів. І прибули Олег та Ігор до гір київських, і довідався Олег, що тут Аскольд і дір у двох княжать. І сховав він воїв у човнах, а інших позаду заставив. і сам прийшов на берег Дніпра, несучи ігоря малого. І послав він посла до Аскольда і діра. Аскольд же і дір прийшли. І вискочили всі інші вої, що вдів, і мовив Олег Аскольдові і дірові Ви оба не є ні князі, ні роду княжого, а я є сім роду княжого. І тут винесли Ігоря, і се син Рюриків, і вбили вони Аскольда і діра, і сів Олег, князюючи, в Києві, і мовив Олег Хай буде се мати городам руським. Чому згадка про невдалий похід князя Ігоря Святославича в 1185 році лишилася в пам'яті нащадків? У XII столітті наші землі потерпали від нападів кочового народу половців. Учасником боротьби проти них був Новгород-Сіверський князь Ігор. Літопис розповідає, що в 1185 році він разом із братом Всеволодом, племінником Святославом і сином Володимиром вирушив у половецький степ. Похід був не на часі і погано організований. Ігор мав намір заскочити половців зненацька, проте вже від початку довелося змінювати план битви, оскільки половці були готовими до сутички. Першого дня битва принесла перемогу Русичам. Половці почали відходити в степи. Ігор необачно наказав переслідувати їх, тож ночувати руські дружини змушені були в половецьких степах, а половці не спочивали, зібрали великі сили і зранку почали атаку. Похід закінчився поразкою такою ганебною, що подібних не пам'ятала Русь. Усе Ігорове військо загинуло, а він з іншими князями потрапив у полон. Прикра поразка марнославного князя навряд чи надовго залишилася б у пам'яті нащадків, якби несила поетичного слова. Річ у тім, що похід князя Ігоря оспівав поет кінця XII століття. Історія не зберегла імені митця та це лиш додає таємничості поемі Слово о полку Ігоревім. Які свідчення збереглися в літописі про Данила Романовича? Перша частина Галицько-Волинського літопису є життєписом князя першого короля в нашій історії Данила Романовича, розповідаючи про вдачу і риси характеру князя короля, літописець пише. Сей же король Данило був князем добрим, хоробрим, мудрим, який спорудив городи многі, і церкви поставив і оздобив їх різноманітними прикрасами та братолюбством. Він світився, був із братом своїм Васильком. А ще цікавим є опис князя, коли той приїхав у державних справах у місто Пожг, нині столиця Словаччини Братислава. Сам він їхав поруч із королем за руським. Кінь під ним був напрочуд гарний, сідло позолочене, стріли і шабля золотом оздоблені та іншими прикрасами. Аж дивно було, а жупан із тканини грецької широким золотим мереживом обшитий і чоботи, зелені, козлові, обшиті золотом. Багато дивилася та багато дивувалася, а король йому сказав. Не пошкодував би я дати і тисячу срібла за те, що ти прийшов звичаєм руським, батьків твоїх. Королю Данилові випало жити в час, коли Київська Русь зазнала удару монголів. Щоб виграти час і зміцнити оборону своїх земель. 1245 року Данило сам поїхав у столицю монгольської держави Золотої Орди. Прибувши в Сарай, Данило Романович виконав вимоги монгольських ритуалів і отримав ярлик, тобто дозвіл на Галицьку і волинську землі. Батий Батухан. Монгольський правитель. Батий керував походами монголів у Східну Європу в 1237-1243 роках. Вибрався ж він на праздник святого Дмитрія Солонського і прибув до Києва. І, прийшовши у храм архістратига Михаїла, тобто видобич, скликав чорнорисців і весь монаший чин, щоб вони вчинили молитву за нього. І було сповнено так. І вирушив він із монастиря у човні і прибув до Переяславля, звідти ж прибув він до Батия на Волгу І поклонився він за обичаєм їх і війшов у вежу його. Він Батий сказав Данило, чи п'єш ти чорне молоко, наше пиття, кобиля чи кумис? І він сказав Досі я не пив, а нині ти велиш я п'ю. Він тоді сказав Ти вже наш такий татарин. І наше пиття. І він, Данило, випивши, поклонився за обичаєм їх і, промовивши свої слова подяки, сказав Я йду поклонитися Великій княгині Баракчиновій. Батий сказав Іди. Пішовши, він поклонився їй за обичаєм і прислав Бати вина з бан і сказав: Не звикли ви пити молока, пи вино. О, лихіша лиха честь татарська. Данила Романович був князем Великим, володів із братом своїм руською землею, Києвом і Володимиром і Галичем і іншими краями, нині сидить на колінах і холопом себе називає. А вони данини хотять, і погрози йдуть, і він життя не надіється. Пробув же князь у них днів двадцять і п'ять, а тоді відпущений був із тими, що були з ним. І поручена була земля його йому. Подорож князя Данила в Орду. Минув місяць, як князь Данило прибув до Золотої Орди. А здається, збіг не один рік. Нічого іншого і не сподівався від підступних ординців. Та все таки добре, що згодився відвідати хана Батия, матиме хоч і гіркий, проте мир. Данило вдивлявся в далекі заволзькі обрії. Певно, рано думати про відвідини Батия, як про надбання минулого, бо сьогодні він, Великий Руський князь, названий ханом Гостем, насправді полонений. Данило пригадав сумну подорож непривітно зустрів його Київ, Не загоїв золотоверхий ран від ординської навали. Обшарпані палаци і понівечені храми позоростали бур'яном та припали порохом. У Михайлівському храмі, що у видобичах, молився щиро сам, а ще попросив, щоб молилися за нього всі чорнористі. потому рушив далі. Батиєві слуги кілька днів виглядали Данила, тільки но наблизився князь до столиці Золотої Орди, відразу ж зустріли і запросили до хана. Данило увійшов до Батия, поклонився за тамтешнім звичаєм. Випий князю нашого пиття, простягнув хан повну чашу кумису. Данило знав, що випити кумис із ханських рук велика честь, та знав і те, що не гоже русичам пити кобиляче молоко. Недарма називають його чорним. Хто вип'є кумис, той визнає свою підлеглість. Замислився на мить Данило та знав, що іншого способу вберегти рідну землю від спустошливих нападів степовиків немає. Тому сказав твердо Досі я не пив, а нині ти велиш, я п'ю. Випивши чашу, поклонився князь. Олехатий, честе татарська, задумливо мовив Данило. І все таки краще данина, ніж загибель. Князь подивився на сонце час на останню розмову з Батиєм. Мужні в тебе воїне, княже, почав здалеку батий. Згадую весь час того Дмитра, що був київським воєводою під час нашої блоги міста. Він так вразив мене своєю вояцькою майстерністю та звитягою, що я подарував йому життя, звільнивши з полону. Дивак він не захотів лишитися моїм радником. Мовчав Галицький князь, знав, куди хилить хитрий хан. Не через те впала Русь, що невмілих мало воїнів, а тому, що кожен князь змагався з ординцями тільки власними силами. Князівські чвари і розбрат занапастили Київську державу, тож треба дбати, аби та сама доля не спіткала і Галицьке князівство.